Діалог із Росією буде розпочато на нормандській зустрічі в Парижі. А поки що відносини між країнами складні. Про це у Талліні під час спільного брифінгу із президентом Естонії Керсті Кальюланд заявив президент України Володимир Зеленський. А він пропонує підписати новий договір про транзит російського газу в Європу територією України. З Росією ми у нас складна, дуже складна ситуація, ви її знаєте. Ми почали діалог, який буде розпочато, якщо чесно, упродовж нормандської зустрічі 4 літнів. Ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки.